Друзі, всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Я в сінцей, обираю у хрещениці деякий одяг на подаруночок. Дивіться, яка сукня, і по знижці зараз 20 злотих. Мені здається, дуже гарно. Клас, беру. А тут ще, дивіться, які капці. Класні. Ну, мені більш рожеві подобається, але тут є ще такі біленькі пухнастики. І також 19 злотих. Ну, 20 майже. І сукня, і капці. Тільки подивіться, яка милота. Просто не можу ока відвести. Всього за 40 злотих по знижці. На жаль, немає в мене нікого такого, кому можна купити ці курточки. Дуже гарні. Протягом минулого року я виявила, що в мене є якась слабкість до вазочок. Ось у сенсеї дуже симпатичні вазочки. Ну, це такі чудернацькі, але мені оці більше подобаються. Класні. Зараз буду снідати. Вже ранок наступного дня. Сьогодні неділя. Вчора ввечері приготувала такий кіш з грибами та куркою. Вийшло дуже смачно, вперше таке готувала. От зараз буду цим снідати. Вже вечір. Я продовжую смакувати кіш, який приготувала вчора. Знаєте, вийшов дуже непоганий. Єдине, що мені не вистачає солі, хоча я не дуже люблю солоні страви. Я б сюди трішечки додала, то, можливо, наступного разу виправлю цей нюансик. Як буду готувати наступного разу, обов'язково покажу вам і поділюся рецептом. Я готувала вперше. Тому якби не показувала цей процес приготування. Ще в мене немає нормальної форми. Купила в Бідронці якісь просто такі, не знаю, алюмінієві чи які вони, якісь з фольги форми, і в них готувала. Можливо, колись придбаю собі більш таку підходящу форму, і тоді він вийде краще. От, але на смак дуже-дуже гарний і дуже ситно, і сьогодні там і тато, і мама, всі їли. Це вже, можна сказати, останні шматочки. Зараз буде розпаковочка шоколаду. Вау! Вийшло, дивіться. Ось такий Terry's Chocolate, апельсинка у мене темний. Його мені подарили ще влітку, це був подарунок до дня народження. А я все ніяк не могла дійти подивитися в інтернеті, як його розділяти. Я знала, що його можна розділити на такі дольки, але не знала, як то зробити. Просто, виявляється, його треба міцно так ударити об поверхню, і він тоді ділиться на шматочки. От, нарешті до нього дійшла. Цікава штучка. На смак чорний шоколад, ну я так... Не дуже полюбляю чорний, більш молочний, але інколи мені буває дуже подобається саме такий шоколад. Але прикольчик цього шоколаду в тому, що він оце розділяється на дольки. На подарунок, здається мені, дуже класна річ. От мені його якраз подарували. Хоча я бачила в магазинах такий і бачила навіть молочний. Ось нещодавно думала, може купити, тоді думаю, то треба спочатку цей з'їсти, перш ніж інший купувати. Це відео виходить досить коротеньким, я вже почала його монтувати і дивлюсь, що таких коротких відео в мене вже давненько не було. Багато чого зараз відбувається за кадром, я то все знімаю і обов'язково покажу вам уже у наступних відео. Поки в це відео вирішила не включати, ну не так, щоб я прям тримаю інтригу, просто я поки не готова про це говорити. Ось як тільки буду готова, то ви відразу дізнаєтесь, я думаю, що
Ну, для багатьох це буде цікавий контент, і сподіваюся, ви всі порадієте за мене. А зараз, ну, таке більш буденне вставила до цього ролику. Щось із приготування, щось із покупок. Ну, знаєте, таке. Багато часу забирає роботи, її ніхто не відміняв, тому що зйомка відео – це просто частинка мого життя, так, але є рутинка кожного дня, робочі будні, і потім після роботи ще справи. І так виходить, що от це відео буде таким коротким. Не знаю, чи наступне відео, ну, можливо, і наступне відео буде не досить довгим, але потім я думаю, що буде цікавий контент, і сподіваюся, що ви будете зі мною і розділите мою радість.